Телевізійні новини Миколаївщини. Продовжують свою роботу. В студії працює Ольга Бережна. І до подій. Понад 500 правоохоронців, крики, штурм будівлі та ультиматуми. В Миколаєві відбулася сесія обласної ради за участі активістів. Протестувальники вирішили силою потрапити до сесійної зали та особисто донести депутатам свою вимогу відсторонити Олексія Савченка від виконання обов'язків. Що з цього вийшло, бачив Олександр Гордієнко. Мітингувальники почали збиратися за годину до початку сесії. Вимога одна – відсторонення голови ОДА Олексія Савченка на час слідчих дій по справі самогубства виконуючого обов'язки директора Миколаївського міжнародного аеропорту Волошина. Хочемо, аби депутати, як люди, які гарантами законності, вони мають висловити свою позицію, і в них є повноваження висловити недовіру. Тому ми хочемо поспілкуватися з депутатами. До заздалегідь проанонсованої акції протесту планували залучити близько 1000 мітингувальників. Організатори зазначили, що учасники будуть із різних міст України. Для посилення охорони публічного порядку і я звернувся до керівництва Національної поліції щодо надання приданих сил для забезпечення тих заходів, які я сказав, превентивних. Всіх, хто долучився до акції протесту, поверхнево обшукала поліція. Допомагали стежити за дотриманням заходів безпеки правоохоронці та спецпризначенці з Одеси та Херсона. Мітингувальники вимагали, щоб на сесію пустили 50 їх поплічників, але поліція наполягала, що їх має бути не більше 30. Сторони згоди не дійшли і почався штурм. Все ж таки, потрапивши до сесійної зали, активісти знов сформулювали свою вимогу – внести до порядку денного питання щодо висловлення недовіри. Сам голова облдержадміністрації Олексій Савченко на засідання не з'явився. Його радник Ярослав Індиков каже, голова хворіє і зв'язку з ним немає. Тож деякі депутати зауважили, що юридично через відсутність Олексія Савченка розглядати питання про висловлення йому недовіри неможливо. На дотриманні регламенту наполягала і голова облради Вікторія Москаленко. Спершу Олексій Юрійович має відзвітувати. Сьогодні поставити на голосування протокольне доручення сесії про проведення в квітні місяці позачергової сесії зі звітом голови ОДА. 38 з 40 зареєстрованих депутатів проголосували «за». На підготовку звіту голові ОДА дали 2 тижні, після чого мають скликати позачергову сесію, на яку він зобов'язаний з'явитись. Олександр Гордієнко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. І вчора, 29 березня, миколаївці мали можливість особисто познайомитись зі столичною письменницею Іриною Даневською. Зустріч відбулася у Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького. Ірина Даневська захоплюється історією зі шкільних років, але вирішила не йти у науку та обрала для себе письменницьку діяльність. За ці 12 років Ірина написала 5 історичних романів. Робота як письменника дозволяє мені, по-перше, проявити себе, не зважаючи на авторитети і керівництво, як це потрібно в нашій історичній науці. Завжди, ростучи по кар'єрній драбині, треба оглядатися на визнані авторитети. Я можу собі дозволити те, що не може дозволити, ну, як письменник, що не може собі дозволити фаховий історик. Історик Леонід Ржепецький використовує книжки Ірини Даневської в своїй роботі. Каже, прийшов на зустріч, аби особисто познайомитись з авторкою та поставити їй кілька запитань. Мене цікавить, в яких історичних архівах працювала письменниця, чи тільки у нас, в Україні, чи в тих архівах, які зараз відкриті і в Варшаві, і в Швеції, в Стокгольмі. А от 11-класниця Лілія з творчістю Ірини не знайома, але дівчину зацікавила назва одного з романів письменниці. Мене зацікавив те, що це історичний роман. Я хочу дізнатися більше про цю книжку, про автора. Я мрію стати культурологом, тому я прийшла на цей захід, щоб дізнатися більше. І я думаю, що вони допоможуть мені в майбутній професії. Ірина Даневська раніше у Миколаєві була тільки проїздом. Сьогодні мала можливість прогулятися нашим містом. Каже, воно їй сподобалось, тож цей візит не останній. Наталя Забазнова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.
Наразі це все. Наступний випуск вже о 8:30, тож залишайтесь на телеканалі «Миколаїв».